Щиро вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословення. З вашого дозволу, я сьогодні хотів би розповісти один приклад чуда, яке створив святитель Николай. Мені розповіла про нього та дівчина, з якою це чудо сталося. Це була дівчина десь років 25, і вона розповіла про себе ось. Що? Один раз вона жила в якомусь місці. Я не буду називати місце, я й забув вже точно, яке місто. Е, ну, вона е, своєю подругою е, пішли з міста на е, приміську полосу е, смугу лісу, щоб погуляти на свіжому повітрі. І коли вони це було в день, і коли вони гуляли, Раптом з кущів вибігли два молодих чоловіки і почали за ними гнатися. Дівчата побігли щосили. Подруга бігла скоріше і вона втекла. А ця дівчина не змогла втекти. Її догнали, вона впала на землю, і ці два чоловіки хотіли над нею познущатися, зґвалтувати її. І вона почала молитися в таких випадках. Люди завжди моляться Богові. Навіть ті, які звичайно не моляться, У бідах всі моляться. І вона помолилася Богові Господи, поможи мені, Ну, як могла помолилася. І раптом вона побачила, що е, ті е, два чоловіки в, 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 залишили її і побігли кудись в ліс. Вона піднялася і ще духу в протилежну сторону побігла. Так бігла, що вона вона розказувала, що погубила свої туфлі, боса побігла вже. Коли відбігла вона досить вже від того місця, вона повернулася ще побачити, чи, чи не гоняться за нею її, ці обідчики. І ось вона побачила, що з лісу виїжджає на велосипеді старичок. Невеликого росту, лисий, з невеличкою бородкою, їде на велосипеді і усміхається. Порівнявся з нею, він зупинився і каже: Ну, що, натремтілася. Дівчина не могла йому відповісти і слова, а він каже їй: Сідай на велосипед, я тебе відвезу додому. І вона сіла на багажник, дідусь. Крути педалі, і вони поїхали в місто. Він під'їхав прямо до її дому. Коли вона їхала вже на велосипеді, вона почула якийсь е, такий мир, душі, спокій, вже трошки заспокоїв, і почала його випитувати: А хто ви такий дідусь? А звідки ви? Де ви живете? А він їй каже: я живу далеко-далеко, звідси. А Куди ви їдете? А я їду в місто, я тут працюю. Як вас звати? А він каже: Мене звуть дядя Коля, а деякі звуть просто Коля. Ну, Дівчина так послухала це, ну так вона і значення не передала цьому. І ось він зупиняється там, де напроти її дому, де вона живе. І каже: Ось ми приїхали, ось свій дім. Вона. Тоже здивувалася, ну не так сильно. Ну, ну, зупинився, зупинився. І вона злізла з велосипеду і наклонилася, щоб поправити сукню. Підняла голову, а, а, а дідуся вже немає. А місце було відкрите, так що було видно всі сторони, якщо б він відійшов від звідти. А він став невидимий. І тут вона почала вже розкручувати все, що сталося. І вона Почала собі задати питання: живе дуже далеко-далеко. Їде на роботу в місто на велосипеді. І яка праця, праця у цієї людини, у старої людини, яка вже пенсіонерка, яка праця в місті, що він робить? І як він зупинився і прямо її дому, і сказав, що ми приїхали. І вона все це як склала і вона зрозуміла, і він став невидимий. І вона все зрозуміла, що це було чудо, що це святий Николай її спас від рук насильників. Вона шанувала святити Николая, але після цього вона ще більше почала його шанувати і молитися йому. У світі є багато чудес. І ми привикли бачити чудо якесь гучне. Ми хочемо, щоб чудо було таким, щоб воно супроводжувалося якимись ну, блискавками, громами, якимись землетрусами, ну, якимись дуже великими знаменними подіями. А є такі чудеса, і такі бувають. Но більшість чудес у нас в житті це непримітні чудеса. Саме життя людини це є велике чудо. Яке завжди в нас і поруч з нами. Дар життя це є дар Божий. І якщо Бог дає людині цей дар це чудо, життя, то людина живе навіть тоді, коли вона не хоче жити. Є такі люди, що я не хочу жити, я хочу вмерти, або дає життя і вона живе. А коли Господь забирає цей дар від людини, це чудо, то людина помирає навіть тоді, коли вона дуже хоче жити. Так що шануємо великий дар, велике чудо в собі, дар життя, який Бог дав кожному із нас. І живімо так, як Господь нам заповідує жити. Живімо правильним життям, тоді і мир, і спокій буде в нашій душі. Правильне життя, що це означає, що людина повинна в своєму житті своє життя так вибудувати і вибудовувати, щоби. Вона завжди, перш за все, любила Бога, щоб людина шанувала Бога, щоб людина віряла себе Богові і щоб людина любила ближнього, який є носієм образу божественного. І якщо ми будемо проводити таке життя, то е, дар цього великого чуда, яке Бог дав нас дар життя, буде для нас радісним. І воно принесе нам щастя і в цьому світі, і в світі майбутньому. Нехай Господь береже всіх нас.